По-перше, я одягнув щось таке помаранчеве. Це прекрасна футболочка, але про неї трішечки згодом. Зараз я пропоную приготувати одну страву, яку я хочу приготувати вже майже рік. Минулому році я був в Хорватії, в Загребі. Я ось так подорожував, в Хорватії подорожував. Все було наче добре, непогано. Але одна страва, вона звела мене з розуму, бо вона така зрозуміла, але така смачна. Ця страва має назву штруклі. І нехай вас не лякає ця така дуже ігрива назва, тому що це поєднання смачного тіста з нашим кисломолочним сиром. І все, давайте приготуємо і будемо насолоджуватись хорватською такою стравою, але насправді вона дуже-дуже має український характер. Тут я знайшов ваги, вони трішки мають більший розмір, ніж звичайно, але це і прикольно, люблю ж все велике. Додаємо 250, ну і у мене тут буде зараз 280 грамів борошна, плюс-мінус 250-300. Додаємо 100 мл води. Па-па-пам. Столову ложку оцту, для того, щоб була гарна така хрумка структура. Зазвичай оцет додають до чебуреків, знаєте, чебуреки потім мають таку прикольну структуру. І це якщо говорити простою мовою. Дрібку цукру, дрібку солі, а також столову ложечку олійки. І все ретельно і гарно вимішуємо. Ось так. Тісто дуже, на перший погляд, звичне, але саме ось поєднання оцту або додавання оцту до цього тіста робить його трішечки прикольним, і ви потім, коли будете куштувати цю страву, зрозумієте, наче звичайне тісто, а наче зовсім незвичне. До речі, це таке тісто, лужне тісто, я його називаю. А якщо ви таке колись готували, пишіть в коментарях, цікава ваша думка, або можливо, якщо ви не готували, знаєте ще якісь цікаві поєднання тіста, кажіть, будемо експериментувати з вами разом. Поки я ось так роблю, ви не забувайте натискати на дзвіночок, ставити лайчик і писати коментичок. Фух, щось сталося, чуть не з'їв свій язик. Ось так гарно вимішуємо його. Воно схоже на звичайнісіньке тісто, але завдяки оцту має трішки іншу структуру, а завдяки олії має гарну еластичність. Тому тісто відкладемо на декілька хвилин, поки зробимо начинку. 500 грамів кисломолочного сиру, ну я взяв жирність 9. 150 мл сметани. Жирність не має ніякого значення. Десь 2 столові ложки цукру, а також одне яйце. Це, знаєте, дуже-дуже схоже на таку, на рецепт сирної, а точніше кисломолочної такої запіканки. Дуже схожий рецепт, але ми цю запіканку поєднаємо з тістом. Як на мене, дуже прикольно. Я зрозумів, що страва мені ця нагадує. Вона мені нагадує хачапурі, але солодкі. Але хачапурі робиться з дріжджами. Це таке солодкі, бездріжджеві, запечені хачапурі. Якщо можна, якби я вам пояснював цей смак, то, мабуть, ось такий смак, мабуть, максимально наближено можна його пояснити. Гарно ось так сир розмішуємо. Я його не протираю і раджу вам не протирати, бо якщо ви протрете сир, то ви втратите ось ту зернистість і буде така однорідна маса, буде схоже просто на шматочок тіста з таким однорідним, наче крем-сиром. А я цього не хочу. Я хочу, щоб була гарна структура. Все. Начинка готова. Можемо тісто розкочувати і формувати штруклі. Нам треба розкатати один тонкий гарний шар. Далі викладаємо ось такі 6 досить великих таких гірочок кисломолочного сиру. Я думаю, що можна тут експериментувати, додавати базилік, додавати шоколад, але я вирішив цього не робити, я вирішив показати щось досить базове, досить щось цікаве. І знаєте, якщо ви хочете здивувати свою родину, просто покращити смак звичайного кисломолочного сиру. Я знаю, що ми нація, яка обожнює сирники, запіканки, це прям супер крута варіація. Що робимо далі? Ось так. Чик. Закрили. І потім просто гарненько їх затискаємо. Ось так. Відділяємо. І все. Просто відрізаємо спочатку ось тут. І потім відрізаємо, звичайно, ось тут, ось тут. І у нас виходять такі гарненькі подушечки. До речі, як буде українською мовою подушка?
закривемо з усіма іншими і перекладаємо до форми. І отаким чином формуємо нашу гарну форму. Формуємо форму. Потім я беру вершки, додаю трішки цукру. Це вже за бажанням. Якщо чесно, цукор до вершків додавати можна, а можна не додавати. Вони під час запікання звернуться, згорнуться, стануть таким чимось схожим на трішки на заварний крем. Але якщо ми не додамо вершків, то сама маса буде суховатою. Але ви все ж таки можете проекспериментувати. Можете, якщо у вас немає вершків, дати трішки молока, приблизно мілітрів 50, щоб просто не було сухості, а була якась така вологість. Бо саме головний смак цієї страви у цій вологості. І ось так додаємо вершки. Ось така страва має назву штруклі. Але перед тим, щоб це стало штруклями, нам треба поставити до духовки. Температура 180 градусів, десь 40-50 хвилин до рум'яної шкориночки, щоб вони були трішки хрумкими зверху, а вологими всередині. Ось на цьому балансі хрумкого, такого солоденького, вологенького, це і є смак. Але зараз я розвернуся, піду до духовки і буду ставити штруклі. Але на спині в мене буде QR-код. Ви можете по цьому QR-коду перейти і приготувати, і отримати рецепт верещаки. Тому що ось це футболочка з мого онлайн-магазину. Вона дуже зручна, дуже прикольна. Я вже її не знімаю місяць, як вони в нас з'явилися. Тому якщо ви хочете собі таку саму, переходьте за посиланням під цим відео і купуйте. А зараз можете переходити по QR-коду. Коли десь 20 хвилин пройшло, я пропоную взяти яйце, жовточечок і гарненько змазати, змастити поверхню наших штруклів, щоб вони були більш-більш золотавими. Зараз Хорватія наче ще закрита, але я уявлю, що я поїхав в Хорватію. Це, знаєте, моя любов через страви подорожувати в країни, в яких я давно не був. Тому що я роблю? Розрізаю. До речі, там можна додавати яблука, можна додавати різні види сиру. Трішки вже охолола. Але є важливий момент. Треба їсти їх гарячими. Холодно вони вже не такі, а коли вони дуже-дуже гарячі, вони мають ніжний і соковитий смак, а говорити з повним ротом це погано. Тому я вас цілую в штруклі, обіймаю і до нових рецептиків. Муа!